Manuel 11, підручник 11, la page 17, сторінка 17. Екзерсис 4. Але перед тим, як зробити і пояснити цю вправу, треба опанувати матеріал, який йде в кінці сторінки. Pour demander une information. Pour – для того, щоби. Demander – запитати. Une information – слово жіночого роду, інформацію. Тобто для того, щоб запитати. Une означає яку-небудь. Une information – як будь-яку інформацію. Треба сказати, промовити наступне. Peux-tu me dire? Чи не міг би ти мені сказати? Pouvez-vous me dire? Чи не могли б ви мені сказати? Pourriez-vous me dire? Чи не могли б ви мені сказати? Тобто це абсолютно те ж саме, що pouvez-vous. Єдина відмінність в тому, що pouvez, ми бачимо дієслово pouvoir, могти, стоїть в теперішньому часі, а pourriez – це дуже ввічлива форма, це, можна сказати, найвища форма ввічливості, коли ви хочете у когось щось попросити. Pourriez-vous, чи не могли б ви мені сказати? Ді, скажи. Ді-моа, скажи мені. Ну, по-нашому це було б, мабуть, скажи, но мені. Puis-je vous demander? Puis-je? Це чи не міг би я? Формально це je puis, але ви бачите інверсію puis-je. Чи не міг би я? Це наш переклад. А прямий переклад з французькою це можу я vous, вас demander, запитати. Voilà. Отже, це треба вивчити обов'язково. Ну, словник записати, це зрозуміло. Тему назвати pour demander une information, щоб запитати будь-яку інформацію. Ну, а тепер переходимо до вправи. Et voilà, notre exercice 4. Ось наша вправа 4. Associer les phrases. Зробіть асоціацію, тобто з'єднання. Ось, наприклад, peux-tu me dire, чи не міг би ти мені сказати, oui, де знаходиться la cantine, їдальня. Знаючи лексику, ви можете дуже легко зробити асоціацію, тобто з'єднання. La cantine – їдальня. C'est au rez-de-chaussée. Le rez-de-chaussée – тут другим дефісом є співпадання з знаком переносу. Насправді слово «de» оточено з двох боків дефісами. Дефіс французькою мовою буде рисочка з'єднання. La traite d'union. C'est au rez-de-chaussée. Le rez-de-chaussée означає перший поверх. Але увага, мається на увазі цокольний поверх. Цокольний. Цокольний поверх відрізняється від першого поверху. І той перший. Але цокольний поверх – це той, в який люди заходять прямо з вулиці. Наприклад, в традиційних старих українських хатах
хатах ми маємо вхід просто із землі, тобто жодних сходів, ніяких ступенек, жодних сходів. Але виявляється, в нашій літературі, якщо є кілька сходів, все одно це буде перший поверх називатися. Але тоді, якщо буде більше, ніж три сходинки, навіть три і більше сходинок, для французів то вже є перший, le premier étage, да-да-да, а у нас вже буде другий поверх називатися. Повторю ще раз. Якщо просто з вулиці, ну там одна, дві сходинки, це називається le rez-de-chaussée. Якщо більше, ніж три сходинки, то вже буде le premier étage. Отже, треба знати переклад. Прошу записати все в переклад. Peux-tu? Чи не міг би ти? Me dire. Сказати мені? Oui. Де знаходиться? La cantine. Їдальня. Pourriez-vous? Чи не могли б ви? Me dire, я вже перекладав. Quand commence? Коли починає ця? Я бачу по закінченню, що мова йде про щось в однині. Le premier cours? Перший урок. Зверніть увагу на те, що слово кур має «с» на кінці. В однині. В множині друга «с» не ставиться. Le laboratoire – це лабораторія. De biologie – слово «біології» – це слово жіночого роду. Його треба пофарбувати в слоничку в червоний кольор. S'il vous plaît – будь ласка. Тобто, якщо ви запитаєте «Le laboratoire de biologie, s'il vous plaît» – це форма запитання, яка показує, що ви дуже вічлива людина, ви кажете «s'il vous plaît» на «ви», і ви шукаєте «le laboratoire de biologie». Якщо ви, скажімо, десь будете у Франції і не знаєте, як правильно запитати, де знаходиться, ну, скажімо, ну, я не знаю, туалет, то ви кажете «le» множина. Або якщо хочете, взагалі можете без слова «le», просто «туалет, s'il vous plaît», і вам всі допоможуть. Це звичайна форма запитання. Ді. Скажи. Est-ce que? Це формула запитальна, яка не перекладається. Nous avons cours? Це спрощена форма запитання. Ми маємо урок. Cours d'histoire. Урок історії. Le lundi. Lundi – то понеділок. Якщо перед ним стоїть слово «le», це означає «по понеділках». Combien de temps? Скільки часу? Dure? Триває? En cours? Урок. Puis-je vous demander, чи не міг би я вас запитати quelque chose, щось. Les cours commencent. Уроки починаються. Toujours. Завжди. Слово «завжди» ставиться після присудка, що працює. А 8:30. О 8:30. Але краще вживати хрестоматійну формулу «à 8:30», що означає «о 8:30». Нашою мовою обидва варіанти перекладаються як «о пів на дев'яту».
Ça se trouve. Це знаходиться. О deuxième. На якомусь поверсі. А о deuxième. Поверх тут не вживається. Правильніше було б сказати о deuxième étage. Слово «етаж» чоловічого роду, той виходить «а плюс льо». «Le deuxième étage» – це буде другий поверх. На поверсі буде «а». Не «сюр», а «а». Але «а плюс льо» утворюють злитний артикль, який, ось бачите, має вигляд «аю», «о» читається. «О deuxième» – це скорочена форма на третьому поверсі. Чому я кажу на третьому? Тому що перед ними йде le rez-de-chaussée. La cantine. C'est au rez-de-chaussée. Французи так повільно не промовляють. Вони кажуть rez-de-chaussée. Тобто слово de, прийменник de, вони взагалі промовляють звуком t. Rez-de-chaussée. Ça dure, це триває, une heure académique, година академічна, одна година академічна, une heure, слово жіночого роду, c'est-à-dire, тобто, 45 minutes. Non. Ni. Nous l'avons. Nous avons означає ми маємо, але в нас є. Але якщо L стоїть, то виходить ми його або ми це маємо, або це у нас. Le jeudi. По четвергах. Bien sûr. Звичайно ж. Російською мовою буде «конечно». Bien sûr. Je vous écoute. Я вас слухаю. І voilà. Отже, знаючи лексику цих фраз, ви дуже легко впораєтесь із цим домашнім завданням. Не забувайте про переклад, не забувайте, що слова жіночого роду треба фарбувати в словничку в червоний колір. Давайте зараз пройдемось, де тут слова жіночого роду. Отже, la cantine, biologie, слово жіночого роду, histoire, жіночого роду, quelque chose, une chose, chose – жіноче слово, то жіночого роду. La cantine ми вже зустрічали. Chaussée – також слово жіночого роду. Une heure – ми бачимо слово жіночого роду. І voilà. Bon chance!